Вітаю, товариство! Наприкінці року заведено підбивати підсумки та вибудовувати плани на рік прийдешній. Але про переможні підсумки року, що минає, вам розкажуть в телемарафоні. А я, зі свого боку, просто подякую вам за нашу спільну подорож через інформаційну блокаду. Адже в останні роки тема збройного законодавства і права на збройний захист стала для медіа табу. І головним підсумком року для мене є поява цього YouTube-каналу, який завдяки саме вашій підтримці став надійним джерелом інформації для власників зброї. Окремої подяки заслуговують партнери та глядачі, які стали спонсорами нашого каналу. Повірте, ваша допомога без перебільшення безцінна. Навряд чи прийдешній рік буде легшим за минулий, швидше навпаки. Тож замість невдячних прогнозів я спробую дати кілька порад, про які ми вже говорили з вами раніше. Зброя. Про придбання зброї ми говорили з вами весь минулий рік. Але я певен, що багато хто ще досі не вирішив для себе це питання. Хочу ще раз нагадати вам, що зброя коштує не дорожче за мобільні телефони. Натомість користі від неї може бути набагато більше. Не треба чекати на той неприємний момент, коли зброя знадобиться, а у вас її не буде. Завжди краще мати зброю та не відчувати в ній потреби, ніж навпаки. Але само по собі придбання зброї не розв'язує питання вашої безпеки. Тому тренування з нею мають стати частиною вашого життя. Кожен може обрати для себе зручний та доступний графік тренувань. Бажано під наглядом інструкторів. Хай хоч раз на кілька місяців, але тренуватися треба. Однодумці. Це ще один важливий момент. Адже зараз нам доводиться розраховувати лише на себе та допомогу перевірених, а бажано ще озброєних друзів. Це можуть бути ваші добрі знайомі, колеги по роботі, але краще за все – ваші сусіди. Разом набагато цікавіше відвідувати курси з надання домедичної допомоги, тренуватися зі зброєю, а також відпрацьовувати варіанти взаємодії. Обов'язково подбайте про придбання рації на випадок зникнення зв'язку та навчіть всіх членів родини користуватися вогнегасником, який має бути в кожній хаті. Фізичний стан. Зверніть увагу на свій фізичний стан та кондицію. Молоді я поради давати не буду, а людям старшого віку наполегливо раджу включити до свого розкладу аеробні навантаження. Хоча б щоденні піші прогулянки. Відстань і темп треба поступово збільшувати, бо від вашого фізичного стану може багато чого залежати. Баланс. Треба виходити зі стану депресії, в якому опинилася значна частина нашого суспільства. Ні, я не з тих, хто розповідатиме вам про 2-3 тижні або про каву в Криму. І на мою думку, війна не закінчиться швидко. Але це не привід припиняти жити. Нам треба бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій і морально, і фізично. Якщо ви не на фронті, шукайте можливість наблизити перемогу іншим шляхом. Допомога ЗСУ та волонтерство допоможуть вам відчути власну цінність та ваш внесок у спільну справу. Працюйте над своєю внутрішньою міцністю. Спрямовуйте увагу на внутрішні цінності, міцні сторони, віру та волю до життя. Це допоможе знайти стійкість у важкі часи. Уникайте постійного занурення в новини. Занадто багато інформації може стати токсичним для психіки. Важливо знати, що відбувається, але не залишатися в стані постійної напруженості. Також важливо знаходити резерви енергії, щоб продовжувати допомагати собі та іншим. Настав час усвідомити, що ця війна надовго, і вона покличе кожного з нас. Це лише питання часу. Так, вийшло не дуже схоже на святкове привітання, але так, як є. Проте є і добра новина. Рано чи пізно ми обов'язково переможемо і будемо жити до самої смерті. Тож, з прийдешнім вас Новим роком! Далі буде!